Оксана Коцюба працює бактеріологиною в лабораторії обласної університетської лікарні Тернополя. Жінка розповідає, 6 років тому їй поставили діагноз – лімфома Ходжкіна другої стадії. Це захворювання лімфатичної системи, каже Оксана Коцюба. Сказати, що я легко сприйняла свій діагноз, це буде нечесно. У мене був страх, був розпач, мені здавалося, що життя зупинилося. Але це мене не зупиняло чимнайшвидше почати лікування. Оксана Коцюба каже, під час лікування її підтримували рідні та друзі. Мій чоловік – це був янгол-охоронець, який постійно був зі мною, мої діти, моя найкраща подружка. Я при можливості старалася більше бути між людьми, ходити на різні зустрічі. Важливе значення мало зустріти людину, яка пройшла цей етап. Це було якби 50% мого лікування. За словами Оксани Коцюби, за 10 місяців лікування вона одужала. Тепер допомагає та ділиться своїм досвідом з онкохворими жінками в громадській організації «Амазонки Тернопілля», в якій є співзасновницею. Голова організації, психологиня Марина Ора, розповідає, до карантину «Амазонки Тернопілля» щомісяця зустрічалися з онкохворими жінками в обласній бібліотеці. Основною метою цих зустрічей є показати жінкам, по-перше, що вони не одинокі в цій боротьбі, по-друге, що цю хворобу можна побороти, і по-третє, що життя після цієї хвороби може стати кращим. Зараз, каже Марина Ораб, зустрічі «Амазонок Тернопілля» відновлюють. Першу проведуть 19 лютого. Також разом з членкинями організації планують відвідувати хворих, які лікуються в онкодиспансері, розповідає психологиня. Скажу, що ось такі дружні розмови і порада, бесіда від жінок, які побороли цю хворобу, вони дають приклад, вони дають наснагу, вони дають сили боротися з жінками, які зараз от лежать на лікарняних ліжках. А це Тернопільський обласний онкологічний диспансер. Тут після операції лікується 65-річна Лариса Ратушняк. Жінці видалили пухлину з кишки. Мені стало не здало після ковіду. Недобре, я на двір ходила, вибачте. І я так ще тягнула і бачу, що щось не гаразд. Ну і ще спочатку не зверталася, а потім поїхала, звернулася до лікарів, вони зразу направили сюди. Мене всі підтримують, чоловік перший, онуків є п'ятеро. Завідувач другого хірургічного відділення онкодиспансеру, онкохірург Андрій Камінський, розповідає, у його відділенні зараз є 54 пацієнти. Наше саме безпосереднє відділення виконує десь приблизно від 1000 до 1500 оперативних втручань протягом року. Це операції на голові шиї, операції на сечо-статевій системі, операції на товстому і тонкому кишечнику. Загалом в обласному онкологічному диспансері на стаціонарному лікуванні є 365 пацієнтів, розповідає генеральний директор медзакладу Леонід Шкробот. Він розповів, які онкозахворювання виявляють у людей найчастіше. Серед жіночого населення це рак молочної залози, на першому місці рак шийки матки, рак тіла матки, онкологічні захворювання шкіри. Серед чоловіків, знову ж таки, лідирує рак легень, рак шлунка, прямої кишки. За словами Леоніда Шкробота, серед нових випадків захворювання збільшилася кількість людей з раком останньої стадії. Це, як правило, стадії, в яких або первинна пухлина вже надто велика, або є ознаки метастазування. Відповідно, про виліковування, як правило, вже мова не йде. За минулий рік стадійність дещо змінилася, знову ж таки, це пов'язано з ковідом. І зараз ми маємо 23-24% запущених. Тобто кожен четвертий пацієнт – це в запущеній стадії. Це статистика не лише тернопільська, це статистика спостерігається по всім онкологічним диспансерам України. Леонід Шкробот розповідає, якщо пацієнт лікується за направленням сімейного лікаря, то згідно з контрактом з Національною службою здоров'я України, деякі послуги він отримує безкоштовно. Ми практично повністю забезпечені за кошти НСЗУ. Пацієнти отримують і безкоштовно ліки, і йдуть в операційну практично без... Не потребують іти в аптеку, як колись купляти чогось, докупляти ті препарати, яких немає на сьогоднішній день. Те, що дозволено закупити державою, те, що входить в національний перелік медичних препаратів, дозволений до закупівлі, ми це закуповуємо і пацієнтів наших забезпечуємо. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.